Привіт! Ми продовжуємо з вами на уроці математики розв'язувати задачі на знаходження площі, так, прямокутника і обернені на них. Отже, на попередньому уроці ми з вами говорили, як знайти одну з сторін, якщо нам відома його площа і одна з сторін. Отже, що потрібно зробити? Так, ми маємо площу поділити на одну з відомих сторін. І тоді ми знайдемо іншу сторону. Це зрозуміло, так? Добре, отже, зараз ви записуєте 13 квітня класна робота у свій зошит. 13 квітня класна робота. Є. І записуєте номер 362. Отже, пишемо номер 362. В номері 362 у нас є два завдання. Будемо їх виконувати. Отже, читаємо. У парку поряд стоять два батути. Прямокутний і квадратний, так? Отже, ми бачимо два батути, один з яких прямокутний, а другий квадратний, так? Прочитай підписи біля них і дізнайся довжину кожного батута, так? І ще в нас є, що розміри рекомендованої зони безпеки 25 дециметри на 30 дециметрів. Отже, з чого ми розпочинаємо? З того, що нам дано. Нам дано прямокутний батут, та також дано площа батута 300 дециметрів. Так? Добре. Наступне. Також нам дано А, тобто одну з сторін, так, 20 дециметрів. Знайти іншу сторону, яку тут позначено Б. І те, що я вже говорила, що розміри рекомендованої зони безпеки 25 на 30. Що ми маємо знайти? Ой, спершу ми ставимо цифру 1, бо ми що розв'язуємо перший, так? Тому поставили цифру 1, так? І розв'язуємо, що нам дано про прямокутний батут. Записуємо ось ці дані в свій зошит. Нам дано прямокутний батут. Так? Наступне, що нам дано? Нам дано площу його. Площа у нас дорівнює скільки? 300 квадратних дециметрів, так? Ви ось так і записуєте. С батута, так? Батута. Бачите, ось так знизу малесенькими. Площа батута 300 квадратних дециметрів, так? Є. Також відомо, що нам одна з сторін, тобто в нас записано це А. Може бути так, А нас дорівнює скільки? 20 дециметрів. Сторона по сторони у нас позначаються маленькими літерами. І ми маємо що знайти? Б. Іншу невідому сторону. Добре? Отже, як нам знайти? Якщо ми це з вами щойно повторювали. Так, ми беремо, а як буде з формулою? Буде B, так, дорівнює, наша невідома сторона, яку ми шукаємо, дорівнює. Так, ми що робимо? Площу ділимо, так, на 20.
А тоді це дорівнює, що ми підставляємо замість літер відомі наші дані. S – це що в нас? 300, значить пишемо 300 поділити на 20, і це в нас дорівнює скільки? 15, 15 дециметрів. Це що ми знайшли з вами? Так, довжину батута. Пишемо довжина батута. Добре. Але ми маємо ще з вами знайти площу зони безпеки. Так? Ось ця, бачите, це зона безпеки у нас позначена, і нам дано 25 дециметрів на 30 дециметрів. Значить, що ми будемо писати як? Так, ми 25 множимо на 30, і це у нас дорівнює скільки? 750 квадратних дециметрів. Є. Що ми розв'язали під цифрою 2. Під цифрою 1, перепрошую, а переходимо до цифри 2. Далі. Далі що нам дано? То саме. Так? Але вже в нас що? Квадратний батут. Ми бачимо, що площа батута 16 квадратних метрів. Нам що? А невідоме. Одна зі сторін невідома. Так? Давайте собі пригадаємо, чому у нас тільки пише літера А, тільки одна сторона, а не дві? Так, вірно, тому що це квадрат, а в квадрата всі сторони рівні. Тепер в нас сказано, що рекомендована зона безпеки довкола цього батута квадрат площею 49 квадратних метрів. Отже, 49 квадратних метрів – це є що? Зона цього батуту. Наскільки більша довжина зони безпеки від довжини самого батуту? Отже, коли у нас є квадратний батут, так, чи просто квадрат, так, і нам дано лише його площу, і нам потрібно знайти сторону. Тоді ми просто це робимо методом підстановки. Ми підбираємо числа, так? Ті числа, що мають бути однакові, що коли ми одне число помножимо на інше, у нас вийде наша площа. Тобто, якщо це квадрат, то ми просто підставляємо числа, шукаємо числа, які нам підходять, що коли ми помножимо, ми отримаємо площу, ту, яку нам потрібно, так? Отже, записуємо, що в нас квадратний батут. Пишемо квадратний батут. Так? Після цього що нам сказано? Площу батута, значить що? S. І знизу маленькими пишемо батута. Дорівнює скільки? 16 квадратних метрів. Добре. І що в нас є? А, так, в нас невідоме. Тобто одна зі сторін є невідома. Але що? Можемо розв'язувати все, нам записали. Далі, що нам ще сказано? Що рекомендована зона безпеки батута квадрат площею 49 квадратних метрів. Спершу шукаємо довжину батута. Давайте собі подумаємо, яке число ми помножимо одне на одне, і ми отримаємо 16. Так, ми можемо 4 помножити на 4, і ми отримаємо 16. Ми підібрали, бо якщо б, наприклад, ми взяли 3 на 3, то б в нас вийшло 9. Якщо б ми взяли 5 на 5, б вийшло 25.
А у нас є скільки? 16. Значить, що? 3 за маленьке, 5 за велике. Виходить, що? 4. Отже, що в нас? 4 на 4. Виходить 16. Тому ми собі пишемо 16 поділити на 4. Це в нас дорівнює 4 метри. Так? Бо це в нас сторона. Так? І пишемо, що? Довжина батута. Є, знайшли. Але це ще не кінець. Нас ще пише. Наскільки більша довжина зони безпеки від довжини самого батута? Отже, якщо в нас є зона безпеки, і зона безпеки у нас 49 квадратних метрів, значить, таким самим способом ми маємо і підібрати нашу довжину. Так, нашої зони безпеки. Якщо в нас що? 49, так, квадратних метрів, то довжина, якщо це квадрат, має бути що у нас? Однакова, так, бо це квадрат. Давайте подумаємо, яке число маємо помножити одне на одне, щоб отримати 49. Знову робимо це методом підстановки. Якщо ми візьмемо, наприклад, 6, так, і ми що зробимо? 6 помножимо на 6, так, бо в квадрата 4 сторони рівні, це буде скільки? 6 на 6 – 36. Добре. А якщо, наприклад, ми візьмемо наступне число 7, помножити на 7 буде скільки? 49. Отже, що нам підходить? Значить, якщо нам площа, так, зони безпеки 49 квадратних метрів, то довжина буде скільки? 7 метрів, так? Тоді, наскільки більша довжина зони безпеки від довжини самого батута? Довжина батута в нас скільки ми знайшли? 4 метри. А довжина зони безпеки? 7 метрів, так? Давайте собі запишемо. 49 поділити на 7, виходить 7 в дужках метрів, так? І це в нас що? Довжина зони безпеки батута. Так? Тепер ми можемо що порівняти? Бо в нас запитання сказано на скільки, так? Якщо в нас сказано на скільки, значить ми що маємо? Відняти, порівняти. Значить, що ми? 7 віднімаємо 4, так? І це ми дізнаємося, що це буде 3 метри, так? Метри. І що це є? Якщо настають питання, наскільки більша довжина зони безпеки від довжини самого батута? Значить, що ми пишемо пояснення? Так, я знаю, що це остання дія, ми мали взяти відповідь, але пишемо пояснення сюди, а відповідь не будемо. Отже, що в нас виходить? Це що? 3 метри довжина зони безпеки більша, так, від довжини батута. Є. Зрозуміли? Так, якщо в нас, давайте ще раз собі це узагальнимо. Якщо у нас є прямокутник, так, то і нам відома площа і одна зі сторін, то ми ділимо площу на цю відому сторону. Якщо у нас є квадрат, то в квадраті нам відома лише площа. То тоді ми просто методом підстановки підставляємо собі, підбираємо числа, але пам'ятаємо, що ці числа мають бути які? Однакові, так? Що коли ми помножимо одне на одне, у нас вийде що? Та площа, яка нам потрібна. Отже, переходимо з вами наступне виконуємо. Виконуємо номер
365. Пишемо номер 365. Читаємо. Що нам взагалі дано? Нам дано різні величини, і ми маємо що одну величину відняти від іншої. Отже, пишемо перше, що нам дано? 8 гектарів ми маємо відняти 4 ари. Коли у нас є різні величини, так як тут гектари і ари, значить ми переводимо повністю в одну величину. В нашому випадку ми переводимо в ари. 8 гектарів, скільки це є арів? Вірно, 800. Значить, пишемо 800 арів відняти 4 ари. Це дорівнює скільки? 796 арів. Бо ми не можемо від однієї величини відняти іншу величину, якщо там зовсім. Ми не можемо, наприклад, там метри відняти сантиметри, чи сантиметри відняти міліметри. Ми маємо все переводити в одну, так як ми щойно зробили. Добре, наступне, що у нас є? Записуємо. 147 помножити на 816 і відняти 30 858. І це дорівнює. Перша дія буде яка? 147 помножити на 816. Записуємо знизу у стовпчик. Пишемо і самостійно рахуємо, скільки це буде 147 помножити на 816. Записуємо і множимо самостійно. Так, помножили. Я ще зачекаю, щоб ви дорахували. І у вас мало вийти 119 952, і віднімаємо 30 858. Дорівнює. Також віднімаємо самостійно в стовпчик. І потім це все звіримо разом. Є, відняли. І у вас мало вийти 89 094. Кого не так, переправляє. Отже, записуємо третій. 7118 додати 5560. Помножити на 60. І це дорівнює, так? Отже, що у нас є? Перший, яку дію виконуємо? Множення. Множимо самостійно. 5560 на 60. Множимо самостійно. Так, помножили, і у вас мало вийти 333 600, так? Тепер ви що маєте?
7118 додати тих 333 600. Додаємо. Так, додаємо також самостійно в стовпчик. Додали. І у вас мало вийти 340 718. Добре, з першим стовпчиком розібрались. Переходимо до наступного. Що у нас є? 3 ари відняти 3 квадратних метри. 3а відняти. Що відняти? 3 квадратних метри. Отже, що маємо спершу зробити? Ми маємо спершу перевести це все. Отже, а переводимо ми в куди? В метри, так? В метри. Отже, 3 ари, значить, скільки це є метрів? 1 метр це у нас 1 ар це у нас є 100 метрів. Значить, 3 ари скільки метрів? 300. Пишемо 300 метрів. Відняти 3 метри, і це в нас дорівнює що? 297 метрів. Добре, наступне. Ой, але я не звернула увагу на те, що в нас пише 3 квадратних метри. Так? І коли ми переводили, я перевела також квадрати, але не записала. Тому перепрошую, ви там допишіть. Ось так. І виходить також 297 квадратних метрів. Що в нас є далі? 2 квадратних метри мінус 200 квадратних сантиметрів. Записуємо 2 квадратних метри відняти 200 квадратних сантиметрів. Це в нас дорівнює. Ми також переводимо в сантиметри. Що в нас є квадратні, значить, що ми переводимо так само, як звичайне число. Отже, 2 квадратних метри, скільки це буде квадратних сантиметрів? А це у нас буде 20 тисяч квадратних сантиметрів. Записуємо 20 тисяч квадратних сантиметрів. Ми маємо відняти 200. Ой. Відняти що? 200 квадратних сантиметрів. І це в нас дорівнює скільки? 19 800 квадратних сантиметрів. Так, і останній, що у нас є? 15 квадратних метрів, ми додаємо 200 квадратних дециметрів. Записуємо 15 квадратних метрів. Ми додаємо 200 квадратних дециметрів. Отже, тут теж ми маємо перевести все в дециметри. 15 квадратних метрів – це у нас 1500 квадратних дециметрів. 1500 квадратних дециметрів ми додаємо 200 квадратних дециметрів. Так? І це в нас дорівнює 1700 квадратних дециметрів. Є. Отже, сьогодні ми завершуємо
Так, з завданнями. Переходимо до домашнього. На домашнього у вас буде з робочого зошита. Сторінка 54, завдання 2, 3. Якщо комусь мало місця, ви виконуєте в своєму робочому зошиті тонесенькому, так? І надсилаєте мені фото і того зошита, і того, так? Тоді, отже, завдання 2, 3, сторінки 54 – і сторінка 55, завдання 4. Зрозуміло? Отже, 54 сторінка, завдання 2, 3. І сторінка 55, завдання 4. Це з робочого зошита. Це все. Бувайте!